Ну і у проєкті постанови також пропонують звільнити і очільника ДБР Олексія Сухачова. Все з цієї ж причини. Ну і тепер більш докладніше про Олексія Сухачова. Він офіційно став директором ДБР 31 грудня минулого року. В переддень Нового року комісія, що обирала директора ДБР, визнала його переможцем конкурсу, а президент одразу призначив. До того Сухачов більше року був виконувачем обов'язків директора. Сам конкурс проходив в досить незвичний спосіб, жодних тестувань на знання законодавства. Учасники лише готували презентацію на тему бачення роботи ДБР, а далі проходили співбесіду, де оцінювали їх добро. Чесні. Зазначимо, що після приходу до влади Володимира Зеленського Сухачов працював в Генеральній прокуратурі. Утім, там почалася атестація, яку він провалив на першому ж етапі. На тестуванні на знання законодавства набрав лише 62 бали із сотні, тож був звільнений. Зараз Сухачов оскаржує своє звільнення в суді, як людина, яка провалила тести в прокуратурі, змогла перемогти на посаду спочатку заступника, а потім і директора ДБР, взагалі це питання риторичне залишається. Як це могло статися? Експерти зазначають, що такий кар'єрний злет став можливим завдяки його знайомству з Олегом Татаровим, якого ви зараз бачите на екрані, з яким вони друкувалися разом в наукових виданнях. Є така підозра. Науковці. Так, більш докладніше ми на цю тему поговоримо далі з експертом. Олександр Глємінов зараз з нами на зв'язку, засновник State Watch. Олександре, чуємо, бачимо вас. Доброго дня. Так, чую, бачу. Так, скажіть, будь ласка, от директора ДБР указом призначив президент. Хто його може звільнити? За що? Як це все прописано в правилах? Насправді, яка різниця, як прописано правило, якщо вони вже порушили Конституцію і право. Якщо не дотримуються цих правил, правда? Абсолютно. Ну, вони їх придумують на ходу, ви знаєте, це дуже класно. Правила навіть в футбольних матчах, навіть там, на більш жорстких, не знаю, домовленостях, все ж таки правила на ходу не міняються. Почнемо з того, що президент, згідно статті 106 Конституції України, не має права призначення директора ДБР. Як наслідок, це призначення не конституційне. Наскільки можливо звільнення Сухачова? Перепрошую, наскільки за можливо? Чого? Ким саме? Зеленським? Взагалі так. Від чого це буде залежати? Це буде залежати від цілого переліку частин пазла, які мають скластися, перш за все, коли, якщо він перестане бути корисним і почне грати проти діючої влади, то його звільнять. До тих пір, поки він відіграє ту роль, яку він відіграє наразі, то його не звільнять. Якщо говорити про після зміни влади, так, безумовно, його спробують зняти, тому що конкурс був абсолютно сфальсифікованим. Я хотів сказати, ви мене перебили. Я за місяць до початку конкурсу вказав, що переможу Сухачова. Ви звідки це знали? Ну що, якби я працюю в сфері кримінальної юстиції, я до того був головою конкурсної комісії Державного бюро розслідувань, ви просто, мабуть, не знаєте, був радником генеральний прокурор. Ну, не нинішній і не Юрій Луценко, що був між ними. Там. Руслан Аркішав. Я знаю, про що я говорю. Ну, типу, це не складно. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як так могло статися, що слідчі могли не знайти відео з камер патрульного, чи вони пізніше там за 5 днів туди звернулися? Це таке співпадіння сталося? Нема ніяких співпадінь, є лише закономірність, що органи правопорядку, Національна поліція, Державне бюро розслідувань, Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки ми ще не можемо сказати, тому що вони взагалі ще не запрацювали. Ну, оці три згаданих органи. Вони працюють безпосередньо там за вказівками з офісу президента. Вони не працюють за вказівками, які безпосередньо передбачені кримінальним процесуальним правом або КПК, кримінальним процесуальним кодексом. Тому це все, знаєте, в США капітолій, в Україні шапітолій, відбувається чорт знає що, верховенства права немає. Як наслідок, ми бачимо, що 5 місяців він може розібратися, куди поділись відео, потім його нарешті публікують журналісти, за що величезна вдячність вам, що ви піднімаєте тему. Ну, безпосередньо Міші Ткачу, «Українській правді» – це прекрасний матеріал, ілюстративний. Вони молодці. Так, слухайте, все якось печально, так сумно. Ви не знаєте, в якій країні ви живете, звісно, що печально. Від того, що це відбувається, що робити, як на цю історію вплинути? Ну, от нардепи виступають за те, щоб зняли і Монастирського, і Сухачова. Ну, можливо, це залишиться просто розмовами. Що робити? Ну, дивіться, в залежності від того, яка буде реакція Банкової, система характеризує не помилку, а реакція на помилку. Наразі ми не бачимо реакції на помилку, яка була допущена. Так, 5 місяців якийсь такий геп, провал був. І що говорити про звільнення Сухачова, його не мали призначати. Чи мають його звільнити згідно мого бачення? Так, Олексія Олександровича мають звільнити.
Якщо говорити про те, тому що я був безпосередньо там в частині відповідальний за реформу прокуратури, і він перший етап не пройшов. Він не знає законодавства, як він може очолювати щось. Але я його ціню як професіонал, не ціну як людину. Абсолютно, щоб не подумали, що я маю щось особисте проти нього. Ні, абсолютно. Ну, типу, конкурс фальсифікований в ДБР. І що говорити про те, чи звільняти Монастирського, ну, треба знайти безпосередні докази, що він приховував. Якщо він приховував, два вказівки, йому телефонував, дійсно дозвонився. Пан Трухін, цей брехун, негідник, я не знаю, як його назвати, тому що він брехав журналістам і звинувачував, хто вам платить гроші. Хоча насправді сам знав, що він і порушив законодавство, як мінімум, в двох місцях. Перш за все, скоріш за все, він був учасником ДТП, він керував автомобілем, а друге, він пропонував хабаря. Оце 100% можу стверджувати. Так. Як наслідок, маємо таку ситуацію. Сухачов має бути знятий, Монастирський має з'ясуватися, що яка його роль, якщо його роль доведена, також має бути звільнена з посади. Скажіть, а це принципове питання, яке залежить від кандидатури? Якщо знімуть Сухачова, якісніша стане робота ДБР? Ні, не якісніша. Вже він просто себе заплюмував, він займається політичними переслідуваннями. Хочу нагадати, ми нещодавно робили звіт про роботи перших років роботи ДБР. Вони переважно більшості свої розслідують самостійне залишення місць несення військової служби. Ну, самоволки, так їх називаючи. А іншими словами, ви просто згадайте, який бюджет ДБР під 2 мільярди. Було навіть більше 2 мільярдів до секвестру бюджет, до урізання бюджету. Це нонсенс. Чому я і ви, платники податків, мають платити за це шапіто? Якщо вони займаються переслідуванням Порошенко, потім приховують 5 місяців кейс Трухіна і не можуть знайти відео і притягти до відповідальності. Ну, слава Богу, генеральний прокурор, але вони грають свою гру зовсім окремо. Зараз вона зіграла проти Офісу Президента. Зареєструвала кримінальне провадження і відразу передала Національне антикорупційне бюро. Чому в НАБУ? Тому що всі чітко в цій країні розуміють, що єдиний незалежний орган політичний – це Національне антикорупційне бюро. Саме тому Сидника постійно намагалися, що руками Порошенківських, що руками Зеленківських, зняти з посади. Кримінальна система, ну, система кримінальної юстиції має перестати бути керованою. Оце ключове, до чого має підвести. Немає значення персоналії, має значення, щоб Офіс Президента перестав своїми руками лізти в роботу органів правопорядку і органів правосуддя. Почули. Дякуємо вам за цей коментар, за це включення. Гадаю, з нами на зв'язку був засновник StateWatch Олександр Лємінов. Слухай, ну печально, реально.